Середа, 25 жовтня. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Я вас вітаю. І спочатку коротко основні теми випуску. Проблеми української економіки, шляхи їх вирішення та плани на майбутнє. Ексклюзивний відеорепортаж з Києва із засідання Ради регіонального розвитку за участі президента України Петра Порошенка та прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана. Далі у випуску. Профілактичні рейди на Миколаївщині. Рятувальники, правоохоронці та працівники соціальної служби нагадують жителям приватного сектору правила пожежної безпеки під час осінньо-зимового періоду. До Миколаєва з одноденним візитом прибув легендарний оркестр військово-повітряних сил США. Музиканти показали майстер-клас та поспілкувалися із журналістами. Пейзажі, натюрморти, диптихи. У Миколаєві відкрилась 6-та персональна виставка Олени Трегуб. Проблеми української економіки, шляхи їх вирішення та плани на майбутнє. В Києві відбулась традиційна зустріч членів Ради регіонального розвитку. На всеукраїнському засіданні разом із миколаївською делегацією побували і наші журналісти. Засідання Ради регіонального розвитку організовують щопівроку. На таких зустрічах представники 24 областей України обмінюються напрацьованим досвідом та розробляють стратегії подальшого реформування. Основний напрямок діяльності – децентралізація. Незабаром місцеві бюджети будуть перевищувати бюджет державний. Оце є найяскравіша характеристика, що це є децентралізація насправді. Передані права, передані гроші, повноваження. Але я хотів би не забувати про відповідальність. На Раді регіонального розвитку Миколаївщину представляло близько 40 делегатів. Серед них – голови обласної та районної адміністрації, депутати і місцеві підприємці. Члени делегації зазначають, порушені на засіданні питання надзвичайно актуальні для нашої області. Рада регіонального розвитку – дуже багато було корисних тез і дуже багато було чого напрацьовано. Ну, по-перше, те, що я неодноразово доводив і казав, щоб зняти тиск на підприємства, зняти саме провладний тиск, зняти тиск правоохоронної системи на підприємства, щоб перестали ці бути обшуки і решта. Засідання Ради регіонального розвитку – це також і піврічний звіт про виконану на місцях роботу. Загалом президент України Петро Порошенко зазначив, за ці півроку завдяки роботі регіонів держава змінилась. Позитивну тенденцію помічають та підтверджують і голови миколаївських районних адміністрацій. Це ті проекти, які дійсно потрібні той чи іншій громаді, тим чи іншим людям. Ремонтуються школи, відновлюється освітлення, формується майбутня матеріально-технічна база. Тому зрушення йдуть, і це видно неозброєним оком. На думку членів Ради регіонального розвитку, незважаючи на ворожі провокації та на важкі часи, український народ продовжує боротися і створює сильну та успішну країну. Країна переходить від виживання до розвитку, і ніхто, і ніщо не зупинить наш впевнений рух вперед. Отже, шановні друзі, в мене для вас дуже приємна новина. Все буде добре. Вікторія Чернявська, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Питання контролю за трансферною ціною стало головною темою сьогоднішнього брифінгу у Головному управлінні Державної фіскальної служби у Миколаївській області. Далі наші кореспонденти. Трансферне ціноутворення в Україні існує з 2013 року, встановлюється між асоційованими організаціями для реалізації товару і іншому підприємству. Дуже горда тим, що Україна на сьогоднішній момент в кодекс внесла таку статтю 39, яка дозволяє нашій компанії оцінюватися і прирівнюватися к тим условиям, які, в общем-то, веде Європа і мир. Підприємства транснаціональних компаній є й на Миколаївщині. Згідно з Податковим кодексом України, вони повинні надавати річну звітність з питань трансферного ціноутворення. Порядок подачи отчетности у нас по контролируемым операциям определен наказом Минфина номер 468. Единственное, хочу сказать, что возможность подачи такой отчетности, она может осуществляться исключительно в электронном виде. Головним управлением ДФС у Миколаївській області проведений моніторинг контрольованих операцій.
течение 7 лет с граничного срока предоставления отчетности за определенный период мы имеем право выходить на проверку и проверять такие предприятия. За это время, конечно, идет очень большая подготовка для того, чтобы можно было предъявлять какие-то претензии, они должны быть достаточно обоснованными. На виявлених порушників накладені штрафні санкції. Сума останніх складає 2 мільйони, з яких 830 тисяч гривень вже надійшли до бюджету. Наталя Забазнова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І про опалювальний сезон. Комунальники звітують. Станом на ранок середи підприємство «Миколаївоблтеплоенерго» запущено 98 котелень. Це понад 95% від загальної кількості. З теплом вже 1190 житлових будинків Миколаєва. 47 шкіл – майже 96% від загальної кількості. 43 дошкільних навчальних заклади – 100% та 25 лікувальних закладів – 100%. Прошу людей відноситися до цього питання з розумінням. Потому что необходимо разжечь котельные, запустить системы, провести циркуляцию, подключить потом дома. Будет это идти поэтапно, для того, чтобы не было гидравлического удара. Поэтому такой процесс занимает порядка 10 дней. Там, где будет ближе люди находятся к котельным, где нет каких-либо проблем, они увидят изменения в ближайшие дни. Те, кто чуть дальше находится в котельных, там будет чуть позже. Но работы уже сегодня начинаются, и запуск будет проводиться. Тим часом на Миколаївщині тривають рейди із попередження пожеж, пов'язаних із початком опалювального сезону. Представники ДСНС разом із соціальним працівником та правоохоронцями організували низку профілактичних бесід з одинокими людьми похилого віку в приватному секторі селища міського типу Єланець. Фахівці служби порятунку нагадав громадянам про необхідність дотримання правил пожежної безпеки під час осінньо-зимового періоду. Адже саме в цей період постає питання виникнення пожеж у житлі через використання саморобних приводів опалення, несправних печей тощо. Основною метою було недопущення надзвичайних подій пожеж в опалювальний період, так як у нас є одинокі громадяни, які потребують нашій допомозі у тому, що за ними наглядали. Рятувальники наводили громадянам невтішну статистику пожеж в житловому секторі, гибелі на них. Та наголосили, що саме власна недбалість може коштувати їм життя. Були вибрані верстви населення, такі як одинокопроживаючі, верстви люди, які без соціального захисту. Було сьогодні проінструктовано про пожежну небезпеку під час осінньо-зимового періоду. Також треба було інструктаж про використання опалювальних приладів в опалювальний період. Профілактична робота з мешканцями в приватному секторі буде тривати протягом осінньо-зимового періоду. Світлана Кльосова, Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські рятувальники продовжують тренуватися. Цього разу об'єктом тактико-спеціальних навчань вибрали обласну лікарню. Відпрацювали алгоритми дій у випадку виникнення пожеж у медзакладі з нічним перебуванням людей. За задумом, пожежа виникла на першому поверсі складського приміщення медустанови. Утворилося щільне задимлення. Одна особа опинилася відрізаною від шляхів евакуації. Загалом адміністрація евакуювала 520 чоловік, приміщення знаходиться один, йдемо звіном. Умовного постраждалого вогнеборців рятували за допомогою автодрабини через вікно четвертого поверху. На гасіння подали стволи. Полум'я вдалося приборкати. Навчання пройшли на оцінку задовільно. Караули справилися з поставленою задачею. Було задіяно 3 одиниці техніки та 20 чоловік особового складу. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. У Києві відбулось чергове судове засідання Оболонського районного суду по справі колишнього президента Віктора Януковича. Екс-очільник держави звинувачується у вчиненні кримінальних порушень, а саме посягання на територіальну цілісність і недоторканність України та розв'язання агресивної війни.
Розглядали справу Януковича вже в 16-те. Цього разу адвокат звинуваченого Максим Герасько заявив, що не встиг ознайомитися зі всіма томами справи, яких загалом 55, та звернувся до суду з проханням перенести засідання на 18 жовтня. Судді провели у нарадчій кімнаті понад годину, потім постановили змінити Віктору Януковичу захисника. Максим Герасько продовжив заперечувати можливість здійснення ним захисту Януковича з надуманих підстав. Також в судовому засіданні захисник проявив крайню непрофесійність та відсутність достатньої кваліфікації для надання правової допомоги в кримінальному провадженні, що є особливо складним. Сам Максим Герасько наголошує, аби ознайомитися зі всіма томами, необхідно щонайменше 3 місяці. Йому ж на це дали менше 2. Усі мої попередники, якщо врахувати ще оплатних адвокатів, вони теж виконували свої обов'язки згідно закону. Однак ніхто не влаштовує суд, бо тут хочуть бачити статиста. Нагадаємо, що вже втретє екс-президенту призначають нового адвоката. Наступне засідання має відбутися 26 жовтня. Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини. І в результаті бойових дій Україна знов втратила 4 захисників. Ворог продовжує порушувати мирні домовленості і накриває вогнем наші позиції в районі проведення АТО. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. На Донецькому напрямку проросійські найманці, починаючи з 19.30 і майже до опівночі, з гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї обстрілювали оборонців Авдіївки. З цієї зброї окупанти били по опорних пунктах сил АТО у районі Зайцевого та Луганськ. Загалом за минулу добу незаконні збройні формування 15 разів порушили перемир'я. Майже на кожен ворожий обстріл сили АТО агресивно і жорстко відповідали вогнем із піхотного озброєння. У результаті бойових дій загинули 2 наших воїнів. Ще один був поранений. Крім того, внаслідок підриву на невідомих вибухових пристроях загинули 2 і отримали поранення 3 українських захисників. У районі Авдіївки активізувались ворожі снайпери. Через це українським військовим ще важче давати відповідь на обстріли проросійських бандформувань. Заїхали 1 чи 2 групи снайперів, і то вони сидять, щолкають, весь цікавить, де хто сидить. Всі розуміють, якщо один вистріл, то знає снайпер. Ніхто не висовується. Така погода краща. Вже за те, що їх погано видно. Тумани утром, дощі і сляко, то краще можуть замаскуватися. Щодо того, чому періодами кількість збройних провокацій збільшується, в українських військовослужбовців є своя версія. Існують определені моменти в місяці, коли всі пари отримують зарплату, ну, це десь середина місяця, то, в принципі, в ці дні начинаются такие жесткие обстрелы. Такое ощущение, что просто хотят уменьшить заработок, ну не то, что заработок, а финансирование. То есть выделяется определенная сумма, ну надо выдать немного меньше. Просто сепаров посылают на убой. Валентина Гурова, телевизионные новини Миколаївщини. У Миколаївському обласному палаці культури відбувся музичний майстер-клас від представників оркестру військово-повітряних сил США в Європі. Американці продемонстрували нашим музикантам джазові стандарти та поділилися багаторічним досвідом виступів на найкращих сценах світу. Майстер-клас від американського оркестру організували у рамках концертного туру «Музика єднає». Це гібридний освітній проєкт. В кожному місті України перед основним концертом оркестр військово-повітряних сил США в Європі дає майстер-класи місцевим музикантам. Как мы к этому вопросу подходим? Это возможность для нас тоже – извлечь какие-то культурные уроки от вас. В майстер-класі взяли участь як різноманітні цивільні міські оркестри, так і військові, а саме оркестр 36-ї окремої бригади морської піхоти та Південної військової морської бази. Нам дуже приємно, що діалог між військовими України і Сполучених Штатів Америки відбувається не лише на полігонах військових, не лише під час заходів військового співробітництва, але й от в таких заходах творчих, культурних, коли ми маємо змогу більш тісно і неформально один з іншим поспілкуватися. Діяльність самого ж американського оркестру можна пристосувати до будь-яких ситуацій. Від фонової музики під час виконання офіційних військових функцій до виступів на джазових фестивалях і в концертних залах. Ну, от в професіональному плані в більшості випадків говорю, дуже цікаво, звісно. Стиль ігри. Ми ж, бачите, всі граємо їхні мелодії, ми стараємося, але ми ще не прийшли, але прийдемо, мабуть, до цього. Когда-то, может, наши будут, Украина ездить туда.
будемо теж такі концерти давати. Музиканти по черзі виконували підготовлені композиції та навіть влаштували на сцені джем, відігравши один твір одночасно трьома різними оркестрами із зміною диригентів. Музика, звісно, міжнародний язик. Вона нас всіх об'єднує. Всі музиканти виступали просто безупречно, особливо солісти. І найголовніше, що ми одразу ж їх розуміли, як тільки вони грали. Тобто не потрібно було навіть нам спілкуватися. Після концерту під час спілкування українські музиканти допитливо роздивлялись музичні інструменти заокеанських колег, а ті, в свою чергу, дивувались, як взагалі наші духовики грають на тому, що в них є. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Незвична екскурсія школярі відвідали флагман українських військово-морських сил фрегат «Гетьман Сагайдачний». Про вражені дітлахів від побаченого дивіться далі у сюжеті наших колег Терка Бриз. Ранок вихідного дня юні одесити зустріли в практичній гавані. Представники командування військово-морських сил запропонували школярам і їх класним керівникам здійснити екскурсію флагманом українських військово-морських сил. Пропозицію діти сприйняли з радістю, адже для багатьох така нагода відкрилась уперше. Я дуже вдячний командуванню військово-морськими силами України, що надали нам таку унікальну можливість. Бо одна річ – побачити десь, почути, а інша річ – побувати, доторкнутися, от саме відчути ось цю велич ось цього фрегату. Анатолій Синчук згадує, вперше відвідав гетьман Сагайдачний зі своїми учнями ще у Севастополі, до анексії півострова. Багато років там він віддав вихованню молодого покоління українців. Після переїзду в Одесу також не полишив свою справу. Каже, огляд кораблів і спілкування з українськими військовими несе в собі певний гарт і виховний момент. До того ж, після екскурсії діти просто випромінюють позитивні враження. Надзвичайно сподобалось. Я дивлюсь в очі дітей, ці допитливі, розумні очі. А може хтось з хлопчиків пов'яже свою долю саме з військово-морським флотом. І, надіюсь, це наше не останнє відвідування цього славного фрегата, величного фрегата, гордість України. Мені дуже сподобалась оця екскурсія по кораблю, тому що там є торпеди, пушки. Те, що там великі гармати, що вони можуть стріляти під водою, ну, підводні лодки та на літаки, які в небі. Сподобалось екскурсія по цьому кораблю. Я дуже радий, що ми туди сходили. Мені дуже сподобалась зльотна полоса. Мені дуже сподобалось, що там є гармати. Я перший раз була на кораблі. Мені дуже сподобалось, я дуже задоволена. Провели ми їх по палубі півбака. Там знаходиться основне озброєння. Корабельне, вертолітний майданчик, плоти рятувальні, їм розповідав про них, про торпедні апарати, про артилерійські установки наші, про комплекси протичовнової зброї, протиповітряної. Перебування на справжньому військовому кораблі надовго запам'ятається дітям, упевнені у бригаді надводних кораблів. Це може досить важливе значення мати в виборі професії, тому що вони згадають, о, ми ж були на Сагайдачному, там дуже класно, там гарно провели екскурсію. І тому це проведення такої екскурсії є важливим, тому що у дітей це може закластися на довгі роки в пам'яті. І якщо у них враження буде досить позитивним, їм це сподобається, вони всім про це розкажуть, про це всі дізнаються, ще сюди прийдуть. І це дуже перспективно для Збройних сил мати таке покоління, яке хоче служити. В Миколаєві відбулось навчання школярів з роздільного збору сміття. Докладніше – Валентина Гурова. Чотири миколаївські школи взяли участь в пілотному проєкті «Let's do it Ukraine School Recycling» минулої осені, і саме вони стали першими в Україні. Цього року це 67 загальноосвітніх навчальних закладів. На даний момент на нашому марафоні по внедренню роздільного збору відходів зараз присутствують всі школи нашого міста, а іменно це по два ученика з кожної школи і педагог-організатор, для того, щоб була максимальне взаємодія зі сторони і ученичого составу, ученичого активу, і, звісно ж, адміністрації учебних заведень. Тренінг, який організували для активістів всіх шкіл, покликаний навчити їх основним правилам сортування відходів. Здавши сортовані відходи, школи мають можливість отримувати для себе додаткові грошові ресурси. За статистикою, це від 600 гривень до 7 тисяч.
це вже є централізований національний проєкт, який реалізовують багато міст. Але місто Миколаїв – це перше місто, яке перейде повністю на сортування відходів в кожній школі. Це буде щоденне сортування вже в листопаді 2017 року. Я сподіваюся, що цей приклад буде слугувати українцям дійсно практичним прикладом, який можна буде дублювати. Спеціальними баками для сортування відходів наразі забезпечені лише 4 школи в місті. Проте цю проблему вже вирішують. Сейчас мы планируем, что за бюджетные средства управления образования у нас уже идет тендер, и в ноябре, начало декабря максимум, во всех школах появятся контейнеры для наружного использования на улицах и для внутреннего использования внутри помещений. Учні Миколаївського муніципального колегіуму вже навчились сортувати відходи. Для них це внесок в збереження довкілля. Ми в колегіумі дуже сильно слідкуємо за цим і намагаємося допомогти нашому довкіллю хоча б таким невеликим внеском. Наші учні дуже постійно відгукуються. Щороку ми здаємо тонни макулатури. Це просто не одна і не дві машини, це цілі, можна так сказати, колони йдуть з нашої школи. З 1 січня 2018 року Україна зобов'язалася сортувати все сміття за видами матеріалів. Про це йдеться у статті 32 Закону України про відходи. Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Пейзажі, натюрморти, диптихи. У Миколаївському обласному інституті після дипломної освіти відбулася 6-та персональна виставка Олени Трегуб. Які роботи представила авторка та які мотиви переважають? Далі у сюжеті. Олена Трегуб з маличку любить малювати, але професійно займатися живописом почала у 2004 році. На 6-й персональній виставці авторка представила 22 роботи, виконані переважно олією та у техніці батик. Це робота з тканиною, це розпис спеціальними фарбниками, це декоративна графічна лінія, яку нам створює резерв. Тобто тут є ще і естетичні, і функціональні особливості цієї техніки. Серед картин переважають пейзажі та натюрморти. На одній з робіт художниця зобразила святкові атрибути Великодню. Над картиною працювала близько місяця. Усі предмети присвячені саме цій тематиці. Вона виконана в таких стриманих кольорах і тонально, і по кольору. Ми бачимо всю атмосферність, яка передана за допомогою речей. Пані Олена працює викладачем на кафедрі дизайну в одному із миколаївських вишів. Передає свій досвід та знання майбутньому поколінню. Її студенти також завітали на виставку, аби привітати свою наставницю. Я вперше побачив роботу Ленінгіна в Союзі художників. Там були представлені тільки дві роботи. Це були роботи маслом. Они мне были очень интересны, поскольку, знаете, отличались от других работ тем, что все работы были такими четкими, хорошо передавали то, что там нарисовано, а эта работа притягивала посмотреть на нее, попытаться узнать, что в ней передано. Виставку влаштували на базі Миколаївського обласного інституту після дипломної освіти. Його директор тільки починає своє знайомство з творами авторки, але вже має позитивні відгуки. Кожна робота, вона є неповторна. В неї хочеться вдивлятися, до неї хочеться просто притулитися, можливо, навіть і обгорнутися, увійти і відчуваєш ту енергетику, яка була закладена автором через отакий мистецький витвір. Через картину можна зрозуміти душевний стан художника. Такої думки пані Валентина. Жінка вважає, що картини, які представлені на виставці, демонструють тонку душевну конструкцію авторки. Це її біографія душі, собственно говоря. Посмотрите, їй кажеться, що вона постигає якісь роботи, все одно прорветься своє глибоко лічностне. Роботи Олени Трегуб опублікували в альбомі художника Миколаївщини. Та на цьому жінка не збирається зупинятися. Попереду ще багато нових робіт та виставок. Світлана Кльосова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини, про які ми встигаємо вам розповісти на цей час. Я бажаю вам усього найкращого і до побачення.